Когда выделялось странами G20 5 триллионов долларов для фармацевтических, фармакологических предприятий, которые принадлежат практически там нескольким семьям мировым, вот, то вызывало у мыслящих людей сразу вопросы, для чего такие суммы и как будут использоваться они с населением. Неправда. Країни Великої Двадцятки запропонували виділити 5 трильйонів доларів не для фармакологічних компаній, а на відновлення світової економіки. І хоча лідери Великої Двадцятки не називали конкретних напрямків використання цих коштів, загалом зрозуміло, що це кошти на підтримку людей, які втратили роботу, та компаній, які опинилися на межі банкрутства. Введення надзвичайного стану, просто треба завжди розуміти, що це таке. Бо окрім того, що ви зараз сказали, це наприклад, да? Це жорстка цензура, це можуть зайти військові в будь-яку квартиру, в будь-яке приміщення, забрати для потреб держави будь-який транспортний засіб. Неправда. Надзвичайний стан передбачає, що майно можна вилучати тільки у виняткових випадках і на добровільній основі, як і залучати людей на роботи. А те, про що каже Герасимов, можливе за режиму воєнного стану. Але й тоді уряд не запроваджує обов'язкову цензуру, а лише може регулювати роботу медіа та використовувати їхні потужності для своїх потреб. Конституция Украины, согласно которой парламент по представлению Кабинета министров принимает решение касательно бюджета. У нас, получается, уже появилось звено, которое называется МВФ, и оно уже согласовало, визировало проект бюджета, который мы теперь должны рассматривать. Маніпуляція. Якщо уряд України хоче отримати кошти МВФ на підтримку економіки, він бере на себе певні зобов'язання. Одне з них – утримувати дефіцит бюджету в розумних межах. Тому МВФ погоджує головні параметри бюджету, але не повністю бюджет. Якби Україна провела необхідні реформи, можливо, ми могли б обійтися без МВФ. Але поки це не так.